Звертаю вашу увагу про неможливість допуску країни-агресора навіть в межах 10% брати участь в приватизації українських об'єктів. І звертаю вашу увагу, з цього приводу є ряд поправок, на жаль, комітет відхилив, тим не менше, я думаю, що в залі парламентарії дадуть добру оцінку цій новації. Вона суперечить прийнятому законодавству, яке ми вже проголосували. Росія не має права брати участь в приватизації українських об'єктів. Крапка.